Тимошенко. Дима нас пробивает. Передача Тимона. Удар будет. Разумный прокатрыщик. Тимонов, Марк Боев и Сергей Дида. Удар пробивает. Краснодрыж добывания. До цього і залишиться. Ні, де передача, удар. Завжди так у шостого тура. Отже, Атлетик Бунгал. Два. Переграє. Два. Удар Бутіков. Андрій, який м'ячик. Тут все. Правильно, що зробив. Бев, очікували. Очікували всі передачі. Захована 3-2. Помилці. Удари воротність. Ну тут же вступає перепур. Збирає м'яч, але передачу. Віддає не точно. 3-2. Атака Легіона. Засильна передача Краснобриж. Гелетія, зараз же атака у відповідь Тимона, забити! Антон Тимонов! Білий стигає від цього перегляду! Що, Патрука? Повертати в оборону, добивання буде ні! Оксан Гарантій не встиг пробити, це Пільнет, яка передача! І залітає м'яч ворота! Супер показова контратака! Який пас видав! Початок Паланкин та Кульняк. Ну, потім вже. Цього матчу перед поєдинком що? Це абсолютно. Ну, як на мене. Третій. Тут у нього Краснобриж. Получається м'яч у декабря. Пройдіть, як класно розлетається. Можливо, я не бачив мене сюди. Боєв вистачує на Бутіков. Рахунок. Далі на 10-й. І забиває зелений. 24 секунди зі старту. На другого тайму. І Том Зелений вдруге в цьому матчі. Безумовно, не найкраще стати. Отже, друге так, вже в такому. Жовта картка буде. Так, зелений отримує жовту. Дуков. Тимонов удари не влучає. Будніков не проходить. Це передача. Боєв також втрачає м'яч. Гелетій виходить на ударну позицію, пробиває м'яч. Але атака триває. Самойлов та Нікітченка. Удар буде, ні, тут Гараченко втрачає на м'ячі. Гараченко, от Гараченко забиває. Вічне правило працює завжди. Атака, хороший момент, класний був. Я написав Бріар, грати гарантий. Зараз залишаємо Денису. Денис пробуває і там таку стійку влучило. Це небезпечно було в будь-якому разі. Сапельняк, Сапельняк проходить, пробиває. Можна грати, Боєв розвертається і тут Гелетій, передача на голкіпера. Пройшла передача. Зараз, здається, порушував правило. Боєв! Встигнув за цим м'яч. Дуков встигає. Тимонов. Антон забиває. Ладе. Ні.
стоять в дальний кут і робить рахунок 4-1. Забувайте питання до Кадріар. Удар і одразу ще один м'яч літає в ворота Демченка. Не з духом. Перехоплює м'яч. Сапельняк забиває ворота. Сапельняк 5-2 рахунок стає. На камбек перехоплює. Прочитав передачу Демченка. Включить в атаку. Легіон, це другого місця, звісно. Далечів, 18 балів будівельника і 15 у МСТ. Отже, все, залишився на цей поєдинок і завершився на 36-й тур. Всім дякую за увагу, сьогодні новий день, починався вже за тиждень. Віталій Вуторка для вас. Цей поєдинок, 36-й тур, все вже на кращого. Надо, не помочь.